Моє село Щербаки на карті маленьке, менше, ніж комаха на глобусі. Але у моєї бабусі на городі ростуть величезні гарбузи. А за хатою знаходиться стіна з дикого хмелю. Не зовсім, напевно, з дикого, адже в селі з нього давно печуть хліб і збирають дріжджі. Цей хміль неодмінно мав потрапити в моє пиво разом з гарбузами. І ще треба була пікантність. Але свіжий гіркий перець опалював рот, сухий – горлянку. Аби досягти зігріваючої гіркоти виключно на післясмаку, для перцю довелося готувати спеціальний маринад, а гарбуз карамелізувати зсередини впродовж кількох днів. Хоча насправді це звичайна сільська магія і нічого особливого. Хоча є один секрет. Весь час, поки я варив пиво, я слухав музику Джейнс. Тому цей ель вийшов таким же гарячим, навіженим і трішечки містичним, як і вона сама. Де він? Як це не ви що не знали, в описі до відео є ссилочка. Підписуйтеся на канал, аби не прогавити новинки. І смачного!